каналі Марі Рассо. І я дуже рада вас вітати. Для налаштування субтитрів натисніть на колесо налаштувань та оберіть субтитри. Серед переліку понад 15 мов світу. Оберіть необхідну вам та натисніть на неї. І насолоджуйтесь переглядом. На цій, здавалось би, маленькій сумочці ми відпрацюємо чималу кількість нових знань та навичок. А саме, шиємо металічні кільця, бокові хрестики сумки, відпрацюємо трендову форму дна, як в Balenciaga, пошиємо та вшиємо підкладку, пришиємо лого, вшиємо магніт, а ще обов'язково зробимо так, щоб пір'я на нашій сумочці мало змогу зніматись, тобто наша сумка буде трансформером. Це все ми розділимо на дві частини. В першій пройдемо половину і в наступній відтворимо все, що стосується підкладки та прикріплення пір'я. Думаю, ні для кого не секрет, що в світі моди сучасно зараз все гіперболізоване. Від занадто масивних аксесуарів до гіпермаленьких. Наша сумочка не стала винятком. Вона також не дуже великого розміру, проте вона в себе буде вміщати деякі жіночі дрібнички за необхідності, ну, окрім телефону. Обидві мої сумочки однакові по ширині та висоті. Різниця лише в ручці. Параметри цих сумочок такі. Ширина – 10 см, висота з ручкою – 15 см, висота без ручки – 9 см. Вимірюю саме так, тому що правильно рахувати від нижньої точки. Ще з зими в моїй голові жила ідея створити творчий набір з усіма необхідними матеріалами для плетіння сумочки. Це значно полегшить вам пошук всіх матеріалів по різноманітним магазинчикам, інтернет-сторінкам, сплату за доставку товарів і тому подібне. Придачі до моїх наборів будуть виходити і звичні вам майстер-класи тут на YouTube-каналі з покроковими діями. Тому я дуже рада вам повідомити, що з виходом цього відео стартує і продаж наборів до сумочки Колібрі. Їх лімітована серія, та вже навіть серед перших 10 щасливчиків я оберу переможця і подарую йому дуже цікавий подаруночок. Та давайте спершу розглянемо сам набір. Так набір виглядає зовні. Розв'язуємо стрічку. Всередині першою вас зустрічає афірмація. Так би мовити, моє послання до вас, мої творчі люди. Відкриваю далі. До набору входить волосінь діаметром 0,45 мм. Тут 100 метрів, вам вистачить цього на сумочки 4, а то й більше. Також до набору входить цепочка на карабінах довжиною аж 120 см. Ось так вона виглядає ближче. Колір фурнітури можна обрати при замовленні. В золоті або сріблі, як побажаєте. Далі йде пакетик, всередині якого знаходиться. Декілька метрів волосіння меншого діаметра, а саме 20 мм. На певних етапах роботи нам потрібна буде саме така. Магнітна пришивна кнопка 10 мм, два кільця, теж можна обрати між золотим і срібним кольором. Та прозорі пришивні кнопки, 6 пар, одна з них запасна. Ну і звісно ж бусини, їх тут приблизно 950 штук, теж з невеличким запасом. Це акрилові бусини 6 мм, та сяють вони на рівні з кришталевими, а в роботі значно простіші, особливо для новачків. Та цей блакитний колір не єдиний, і намистини в наборі теж можна обрати. Всього представлено 5 кольорів – блакитний, синій, помаранчевий, жовтий та зелений. І кожен цікавий по-своєму. Розглянемо ближче. В синьому три основні кольори – чорний, сірий та синій. В жовтому – чорний, коричневий і жовтий. В помаранчевому – чорний, коричневий та помаранчевий. І в зеленому – чорний, сірий і зелений. Це що стосується варіацій з намистинами. Також до набору входить пір'я. Цей відрізок теж з запасом, щоб вам було зручно працювати з ним. І тканина під підкладку в чорному кольорі. Ножиці і чорна нитка з голкою, впевнена, є у кожної. Тому в набір вони не входять. І це все, що нам необхідно для створення сумочки Колібрі. А вартість цього набору – всього 550 гривень. Для замовлення даного набору пишіть мені в Instagram. Посилання продублюю також в описі під цим відео. Або ж в мій телеграм-канал. Нарешті в нас з вами буде змога спілкуватись про творчість в нон-стоп режимі.
Для цього я його і створила. Посилання також буде під відео. І, як я вже казала, серед перших 10 людей, які придбають мій набір, я оберу переможця за допомогою рандомайзера. І подарую ручну швейну міні-машинку. Яка вона в роботі, побачите в другій частині цього відео. Бо саме за допомогою такої моделі я шила цього разу підкладку. Все почалося з того, що одного разу я придбала дві пачки різнокольорових бусин діаметром 6 мм. А потім, розважаючись, я разом з мамою та племінницею перебрала їх на кольори в персональні баночки. І щоб сплести заплановану сумочку, я обрала декілька відтінків, яких було чи не найменше по кількості, та вирішила їх об'єднати. Перший колір сірий, що відтіняв бордовим. Другий – прозорий. Третій – чорний, і мені здається, що його менше всіх, але його грані неймовірно гарно переливаються. Тільки погляньте. Перемішую. Таке поєднання кольорів мені до вподоби. А в якості основного кольору я обирала серед цих п'яти. Зупинилась на цьому, та все ніяк не могла відкрити банку. Ну і нехай. Довелось обрати на тон світліші. До того ж їх більше, і це потім мене дуже виручить. Бо замість однієї сумочки я сплету відразу ж дві. Додаємо їх до всіх бусин та добре перемішуємо. Тому для роботи нам знадобиться близько 1000 бусин в об'ємі 6 мм. Волосінь 0,45 мм. Ножиці і фурнітура. З кольором я ще не визначилась. Вагаюсь між чорним та золотим варіантом. Але в будь-якому випадку нам потрібні будуть металічні кільця та цепочка на карабінах. За бажанням можна використовувати металічні нашивки та інший декор, що вам до вподоби. Ще знадобиться пір'я чорного кольору. Моє висотою десь приблизно 8 см. А також тканина для підкладки. Добре підійдуть легкі текстури – штучний шовк чи атлас, або ж натуральний – приблизно 20 на 20 см. Нитка в тон та голка. Прозорі пришивні кнопки – 5 пар. Магнітна пришивна кнопка – 1 штука. За бажанням пришивна емблема чи бірка. Приступаємо до плетіння. Відміряємо волосінь приблизно 140 см та відрізаємо її. Набираємо 4 бусини. І проходимо вільним кінцем волосіння назустріч, пронизуючи останню набрану бусину. Вирівнюємо кінці і протягуємо бусини на центр волосіння. Перший хрестик є. На праву сторону нанизуємо 2 намистини, а на ліву – 1. Ось так. Правим кінцем повертаємось в останню набрану бусину і утворюємо петлю. Притримуємо її та спускаємо донизу. Лівим кінцем пронизуємо цю петлю. Підтягуємо за обидва кінці і ховаємо вузлик, що утворився, всередину бусини. Затягуємо. Знову на ліву волосінь нанизуємо 1 бусину, а на праву – 2. Через останню повертаємось волосінню. Притримуємо та спускаємо донизу петлю. Так це повинно виглядати. Лівою волосінню проходимо через петлю. І знову протягуємо вузлик всередину бусини. І знову все повторюється. Весь перший ряд ми плетемо саме за таким принципом. Перший ряд буде відповідати за ширину сумочки. Щоб перейти на другий ряд, тобто зробити поворот, ми на ліву волосінь нанизуємо 3 бусини і повертаємось волосінню через останню. Утворюємо петлю та притримуючи спускаємо її донизу. Правою частиною волосіння проходимо через петлю та підтягуємо обидва кінці. Мій перший ряд складається з 13 хрестиків. Це 10 см. А далі наше плетіння йтиме зверху вниз. На верхню волосінь ми набираємо 3 намистини. Повертаємось назад через останню бусину, утворилась петля. Проходимо в петлю іншим кінцем
та добре підтягуємо. Ховаємо вузлик всередині намистини. Кінчиком, що ближче до першого ряду, спускаємось вниз, ніби чіпляємось за бокову стінку. Ось в такому положенні має бути волосінь. Функція верхньої волосіні заключається в тому, щоб завжди на неї нанизувати дві намистини та робити петлю. А функція нижньої – проходити через цю петлю та чіплятись за бокову бусину попереднього ряду. І так кожного разу. Спускаємось на бусинку нижче. Направо нанизую дві намистини і утворюю петлю. Спускаю її по волосіні. Ось так. Лівою пронизую цю петлю і добре підтягую. Процес кожного разу повторюється. Проходимо в петлю, формуємо хрестик. Таким чином спускаємось вниз по ряду і зустрічаємось на передостанньому хрестику. Будемо робити поворот. На нижню волосінь набираємо дві бусини і утворюємо петлю. Іншим кінцем проходимо в неї. Підтягуємо плетіння. Перевертаємо заготовку і далі плетемо кожен наступний ряд точно так само, як сплели попередній. Перший хрестик ряду – завжди три бусини. Робимо петлю, проходимо в неї. Формуємо хрестик. І погнали далі. Направо нанизуємо по дві, лівою проходимо в петлю і спускаємось на бусинку нижче. Перевертаємо і так по колу. Також ми можемо комбінувати техніки і плести без петлі. В такому разі ми теж нанизуємо дві бусини та проходимо волосінню назустріч одна одній через останню бусину. Затягуємо, виходить хрестик. Якщо ми плетемо ряд доверху, то чіпляємось волосінню за попередній ряд по напрямку плетіння вгору. Ідентичним чином з петлею чи просто хрест-навхрест ми продовжуємо наше плетіння. Я проплела 2,5 ряди, і моя волосінь вже майже закінчилась. Як закріплювати волосінь та вплітати нову? Нам потрібно пронизати близько 8 або 10 намистин в рандомній послідовності кожним із кінців. Я планувала закріплювати, як і раніше, з вузликом, та помітила, що плотність моїх намистин дозволить мені цього разу зробити це інакше. Ось бачите, як туго проходить волосінь через цю бусинку? Тут її і обріжу. Якщо плотність бусин зсередини висока, можна закріплювати таким чином. А якщо ви плетете з бусин 10 мм і більше, то краще робити це так, як я показувала в минулому відео. Це справді надійно по декільком причинам, бо в кожному з хрестиків і так петля, що фіксує сама себе. І наступне – це те, що діаметр моєї волосіні досить товстий, а бусинки всього 6 мм. Плотність виробу гарантована. Відміряємо новий відрізок волосіні та проходимо в дві кутові намистини, на яких зупинилось наше плетіння. Протягуємо волосінь та вирівнюємо кінці. Перевертаємо заготовку. І все, кожен з кінців на своєму законному місці. Продовжуємо так плести всю заготовку. Погляньте, як переливається під спалахом камери. І так, я сплела дві основні частини, майже квадратні, і одну довгу, 25 на 3 хрестика. Вона мала б стати ручкою і стане нею, проте не в цій сумочці, а вже в наступній, також із цієї колекції. І ці дві ідентичні заготовки розміром. Висота 11 хрестиків, а ширина 13 хрестиків. Ці деталі я шию, зробивши дно і бокові стінки. В планах ручка, клапан, бокові колечка та підкладка. Я почала нервувати, що мені не вистачить бусин, бо це все, що лишилось. Головне, щоб вистачило на клапан і ручку. А от бокові частини сумки я вирішила зшити блакитними намистинками. Їх в мене ще було багато. Почнемо з того, що ці дві заготовки потрібно рівномірно зшити з трьох сторін. Оптимальна ширина бокових стінок і дна, відповідно, 3 хрестика. Потім стягнемо бокові сторони, вставимо кільця. Ну і лишиться ручка з клапаном. Об'єм роботи зрозумілий, приступаємо. Відміряємо волосінь приблизно 140 см.
Для вашої зручності я намалювала схеми. Викладаємо дві квадратні заготовки поруч, будемо зшивати їх стінки. Волосінню пронизуємо першу бусину ряду. Вирівнюємо кінці. Далі все як на схемі. Наліво нанизуємо одну намистину, а на праву волосінь – дві. На правій створюємо петлю і спускаємо її донизу. Лівою волосінню проходимо в петлю і підтягуємо все гарненько. Та ховаємо вузлик всередині намистини. Початок покладено. Повторюємо дії. На ліву одну бусину, на праву дві. І створюємо петлю. Лівою волосінню проходимо в цю петлю. І ось другий хрестик є. І лише третій буде трішки відрізнятись. На обидва кінці набираємо по одній намистині. І ліва волосінь виконує тут важливу місію, а саме проходить через бусинку другої заготовки, об'єднуючи їх, як на схемі. На правій волосінні утворюємо петлю, проходимо в неї і міцно підтягуємо наше плетіння. Ми перейшли на другий ряд. Волосінню, котра вище, пронизуємо бусину з верхньої заготовки та нанизуємо дві бусини. На ній же і утворюємо петлю. І далі все, як ми з вами вже робили. Нічого нового. Добре підтягуємо, коли ховаємо вузлики в бусинах, щоб плетіння було тугим і надійним. Наступний хрестик теж є. Останній хрестик ряду лівою проходимо в дві бусини по колу. Лишилось набрати одну і проходимо в неї хрест-навхрест. Підтягуємо і другий ряд теж закінчили. Ми можемо перевернути заготовку. Таким чином ми знову будемо плести зверху вниз. До того ж можна відмотати відео до схем і слідувати їм. Рядок за рядком зшиваємо ці дві заготовки в одну. В подальшому ми їх складемо та зшиємо ще дві стінки. Якщо на намистинах є якісь нерівності, їх можна підрізати ножицями або ж підпиляти старою пилочкою для нігтів. Готово! Мені дуже подобається це полотно. Особливо в роботі з дрібними намистинами ці відчуття якісь інші. Робота, звісно, ж кропотливіша, але результат – шик. Згинаємо заготовки. Волосінь піддатлива і ви з легкістю надасте форму майбутній сумочці. Ширина дна в нас 3 хрестика. Відповідно, і інша бокова сторона та дно будуть теж 3 хрестика. Сплітаємо її теж. Ну і переходимо до дна сумочки. Відміряємо новий відрізок волосіння приблизно 140 см. Та спершу закріплю і обріжу всі попередні кінці волосіння, щоб вони не заважали мені в подальшій роботі. На цьому етапі для кращої наглядності я теж намалювала схеми, бо з першими рядками можуть виникнути запитання. А от далі буде все, як ми плели раніше. Визначаємо дві бусини, що утворюють кут. Проходимо в них волосіння. На праву сторону нанизуємо дві намистини і робимо петлю. Спускаємо її донизу. Лівою проходимо в петлю, добре підтягуємо. Перший хрестик цього ряду готовий. Лівим кінцем підіймаємось на бусинку вище. На праву знову нанизуємо дві намистини і утворюємо петлю. Лівою проходимо через петлю. Підтягуємо. Хрестик є. І крайній хрестик. Лівою стороною ми проходимо в дві бусини, що вище, по колу. І далі все повторюється. І плетіння нічим не відрізняється від попередньо пройденого матеріалу. Зшиваємо так все дно сумочки.
Якщо на якомусь з етапів вам стало складніше протягувати волосінь через бусини, можна поновити її край за допомогою ножиць. Відрізаємо край волосіння під кутом, утворюючи загострений кінчик. В більшості випадків це чудово допомагає. Доплітаємо. Вже наприкінці стає трішки складніше спрямовувати волосінь, тому я допомагаю собі голочкою. Для останнього хрестика не набираємо бусину, а просто стягуємо по колу ці 4 намистини. Є, готово. Мрія перфекціоніста. Кожна із сторін виглядає бездоганно. Тепер ми будемо з цієї примітивної квадратної форми робити вигнуте дно, як в сумках Balenciaga. Для цього беремо волосінь довжиною десь 60 см. Відраховуємо від краю дна 5-й хрестик. І з цієї сторони теж 5-й. А по центру будемо робити стяжку. Пронизуємо 5-ту від краю бусину в нижньому ряду. Набираємо на кожен з кінців по одній бусині. На схемі я намалювала простіший спосіб, але саме з першим хрестиком чомусь вирішила зробити інакше. Можна і так, і так. Та пронизуємо хрест-навхрест бусину, що навпроти, на іншому кінці дна. Як на відео. Добре підтягуємо. Лівою волосінню ми спускаємось на одну бусину, як вказано на схемі. А правою обходимо цей хрестик по колу, пронизуючи ще 3 бусини. Таким чином обидва кінці волосіння виходять з однієї бусини, і вони направлені в сторону подальшого плетіння. Підтягуємо. Ну а далі ми всюди будемо нанизувати лише одну бусину. Чіпляємось за бусинки, що по бокам. Пронизуємо їх. На будь-який з кінців нанизуємо одну бусину і проходимо в неї хрест-навхрест. Добре підтягуємо плетіння. Знову по обидві сторони проходимо в крайні дзеркальні бусинки. Нанизуємо одну, проходимо хрест-навхрест. Ось так ми проплели 3 хрестика і можемо бачити помітні зміни форми дна. Плетемо ще 2. Тут процес постійно повторюється. І крайній наш хрестик, 5-й. Виводимо волосінь в сторону та закріплюємо її. І ось весь секрет такого дна. Погодьтесь, виглядає цікавіше і більш незвично. Тепер стягнемо бокові стінки сумки і водночас вшиємо цільне кільце. Цей карабін все ж дуже масивний. Заміню його на лаконічне суцільне кільце, також золотистого кольору. Один з важливих аспектів, щоб бусина була меншою в декілька разів, і кільце легко пропускало через себе бусину. Беремо десь 40 см волосіння. Проходимо в першу кутову бусину знизу вверх. Нанизуємо одну бусину і кільце. Та проходимо в дзеркальну кутову бусину, направляючи волосінь донизу. Підтягуємо. І ось ми бачимо, що кільце вільно лягає. Такого ефекту я й намагалась досягнути. На будь-який з кінців нанизуємо одну бусину і проходимо іншою назустріч. Підтягуємо і готово! Закріпляємо волосінь та повторюємо все з точністю і з іншої сторони. Погляньте, як це елегантно! Ці бокові складочки доповнили форму дна і ніби об'єднали весь виріб воєдино. Ось так виглядає зсередини. Залишилось зробити клапан, ручку за бажанням, якщо вистачить бусин, задекорувати металічною нашивкою, це теж сугубо індивідуально, під смак власника сумки. Подивлюсь, може мені вистачить лише логотипу. Нарешті я використаю свій іменний логотип, який так давно чекав свого зіркового часу. Можливо, тут пришию, або ж на клапані. Ну все, тоді ці кільця, нашивка та фурнітура чорного кольору мені вже не знадобляться, бо я зупинилась на золоті. У другій частині відео ми разом з вами пошиємо та вшиємо підкладку, виміряємо, підшиємо та закріпимо пір'я, вшиємо магнітні застібки, а також відкриємо старт продажу моїх перших іменних наборів по створенню сумочок власноруч.